Кращі спортсмени з різних федерацій, рукопашний бій, тхеквондо, карате, боротьба та ще багато видів спорту. Все це представлено у Петровському парку. Майстер-класи, показові виступи або ж просто спілкування з спортсменами. Все було у вільному доступі для полтавців. Фестиваль єдиноборств провели у рамках бюджету участі. Проєкт переміг у 2018-му. Його автор – заслужений тренер України, майстер спорту Юрій Шавиро. Основний наш напрямок – це, звісно, тхеквондо. Виникла ідея саме чому школа чемпіонів, тому що наші учні, наші діти перемагають на різних змаганнях. Змаганнях – це як і чемпіонати області, чемпіонати України, міжнародні старти. Тому саме була така ідея створення саме школи чемпіонів. Популяризація спорту та здорового способу життя, а ще можливість продемонструвати себе полтавцям. Автор проєкту Юрій Шавиро зазначає, приємно, що саме їх підтримали та проголосували. Всі єдиноборства Полтави об'єдналися в єдиний проєкт і змогли виграти цей проєкт. І сьогодні ми проводимо це свято чемпіонів за участю декількох федерацій єдиноборств міста Полтави. Кошти на проведення фестивалю виділили з міського бюджету. З бюджету було виділено майже 370 тисяч гривень на це проведення. Чудовий захід, чудовий фестиваль, де буде показана вся краса і сила бойових мистецтв, де кожен зможе підійти, подивитись, спробувати себе, пройти майстер-клас, вибрати для себе те направлення, яке йому більш до вподоби. На свято завітали зірки спорту, учасники міжнародних змагань, володарі чорних поясів та кубків світу. На татамі діти з центру СКІФ, ще зовсім юні, але вже фізично загартовані. У руках тримають різну зброю та вміють з нею поводитися. А ще володіють прийомами рукопашного бою, говорить керівник Сергій Чепіжний. Ми разом із федерацією тхеквондо, з Юрієм Шавиром, планували, будемо говорити, такий захід, виграли проєкт «Бюджет участі» і зараз маємо можливість реалізувати даний проєкт. Команди учасників нагородили за значний внесок у розвиток спортивного життя. А сам же автор проєкту Юрій Шавиро хоче, щоб таке спортивне свято стало традиційним. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».